Цей диск був створений не лише як енциклопедія, що найбільше як спроба музичного прочитання тої прадавної, класичної, автентичної спадщини, що у нас є. Та теза, та межа авангарду, класики і сучасної музики, і автентик, що називається World Music, і є оце сьогоднішнє наше прочитання оцих свят. Это современное прочтение любых автентических источников. Эта идея воплотилась в дисках «Рождество Христово», «Выходите веснянки» и, наконец, в «Купальском диске». Идут свята, и с теми святами мы гляды от нас до інших, и от інших до нас. И те свята, перша коляда, а друга яр и красна гора.